Максимальна зосередженість на результаті. Ужгородські гандболістки готуються до двох виїзних матчів проти португальського віце-чемпіона гандбольного клубу «Коледжі Одегая». Дівчата працюють над новими комбінаціями і обіцяють здивувати свого суперника. З хлопцями проходили спаринг-матчі, грали. Тренування в такому напруженому темпі проходить, і, звичайно, ми не знаємо суперника, але сподіваємось, потрібно налаштовуватися на найсильніше. Окрім напружених тренувань та технічної злагодженості на гандбольному майданчику, не менш важливою є й моральна підготовка. Як зізнається Ірина Яблонська, роль капітана зараз їй дається як ніколи легко, адже дівчата налаштовані тільки на перемогу. Усі ніби одна сім'я. Дівчата завжди хвилюються, і ми якось стараємося підготовитись, настроїтись. Бойовий дух у нас дуже в даний момент хороший. Капітаном в даний момент не складно бути. Не вибили дівчат з колії і нещодавні травми колег. Нині після кожного тренування гандболістки окремо додатково відпрацьовують ще й в тренажерному залі. Я лично хожу, щоб закачати всі свої травми, тому що у мене одне коліно, друге, я не хочу, щоб це повторилось знову. Ну і, звісно, підтримую фізичну форму свою. Тренер, тільки за, тому що ми додатково укріпляємося, тобто це для нас потрібно. Про гру суперника нашим дівчатам майже нічого не відомо. Команда хоч і не нова, та з вітчизняними клубами не зустрічалась. А на відео з минулорічних виступів у Єврокубку покладатись не варто, переконаний помічник головного тренера «Карпат» голландець Антон ван Боесхотен. Гандбол у Португалії розвивається швидкими темпами, що вони постійно демонструють. Але це не означає, що ця команда «Карпатам» не під силу. Ми повинні їх здолати. 15 та 16 січня в місті Віланова де Гая ужгородські «Карпати» зустрінуться зі срібним призером Португалії клубом «Коледжі Одегая». Додаткову інформацію про матч дивіться та читайте на сайтах 21 каналу та гандбольного клубу «Карпати».